Під захистом вакцини. Дніпро долучився до всеукраїнського тижня імунізації. Ці дні присвячені нагадуванню про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Що варто знати про вакцини і як разом з ними отримати ще й подарунки, Анастасія Вільхова розповість. Наздогнати втрачені щеплення. Дар'я разом з чоловіком та дітьми родом з Сєвєродонецька. За віком жінка вже мала зробити вакцинацію проти дифтерії та правцю. Але через переїзд часу не було. Викроїла годинку сьогодні. А незабаром вакцинує і маленького Сєву. Впевнена, здорова дитина – це перш за все обов'язок батьків. Ми ж годуємо дітей кожного дня, ми дбаємо про те, щоб вони отримували всі вітаміни. Так і про це ми маємо дбати, щоб наша дитина нормально розвивалася. Усі вакцини за віком, усі, які потрібно, ми робили, тому моя дитина легше переносить всі хвороби, вона ходила до дитячого садочка, тому, звичайно, ми хворіємо, але це все проходить легше, це все проходить більш-менш в легкої формі. В Україні безкоштовно вакцинуватись можна від 10 недуг. Зокрема, це і гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомеліт та гемофільна інфекція типу Б. З 21-го року безоплатно щепитися можна і від ковіду. На сьогодні перша вакцинація мене вже отримала 66% першу вакцинацію проти ковіду. Гірше населення вакциноване старшого покоління. Ну, 50% вже старше 80 років вакциновано, 54% – 70-79 і 64% – це 70-79. Не біжать батьки вакцинувати і дітей. У ЮНІСЕФ наголошують, малечу щеплюють, як припече. Найбільше непокоїть лікарів переселенці, які втратили документи. Втрата документів – це є одним із самих головних признаків того, що зараз трошечки замідлюється трафік, який би потрібно був для вакцинації. Тим більше зараз не працюють садочки, не працюють школи. Перед тим, як заводити дитину в садочок чи в школу, там потрібен перечень документів, які будуть надавати лікарі для вакцин. Наразі не працюють школи і потреби, як такої нагальної, батьків немає. У обласному центрі контролю та профілактики інфекційних хвороб зауважують. З потрібних 95% вакцинованих щеплення мають до 75%. І такі показники – великий ризик для країни. Подекуди повертаються смертельні захворювання, про які не згадували понад півсторіччя. Як дорослі, так і діти у нас дуже відстають в імунізації. Багато все ж таки відіграють роль і відмовників. Буквально статистика така свіжа, яка це ті люди, які взагалі не мають жодного щеплення і відмовляються від проведення щеплень, це до 4000 в нашій області. І більшість з них – це, звичайно, діти. А якщо діти – це значить батьки, які не дають згоди на проведення вакцинації цих дітей. Безкоштовно вакцинуватись можна за адресою виконкомівська 12А з 10 ранку до 7 вечора. А якщо прийти до 30 квітня, можна отримати невеличкий подарунок. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».